Телекомпанія «Льдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Кров рятує життя. З нагоди Дня захисників і захисниць України черкаські рятувальники долучилися до армії донорів. Чужих дітей не буває, особливо під час війни. Одне із сіл Золотоніського району стало другою домівкою для сина захисників. Більше 5 місяців вона перебувала у полоні. Військова медикиня з Черкащини розповіла про Маріуполь, полон та реабілітацію. Народний художник України Микола Теліженко презентував виставку «Від сирени до сирени». Це його відповідь воєнним злочинам окупантів. А зараз про це і не тільки докладніше. Масована атака ракетами та дронами «Камікадзе» у понеділок 10 жовтня не оминула і Черкащину. Під час ранкової повітряної тривоги сили ППО збили над областю 2 ворожі ракети, а неподалік Канева знищено 4 шахет-136. У Черкаському районі під час вечірньої повітряної тривоги наші захисники знову приземлили ракету. 1 людину травмовано. Із понад 20 пошкоджених будинків половина мають значні руйнування. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, спільно з громадою та керівництвом району вишукують можливості до холодів провести критично необхідні роботи. Ввечері 12 жовтня на Черкащину знову була атака дронами «Камікадзе». З силами ППО збито 2 з них. Минулося без потерпілих і руйнувань. Я ще раз просив би вас, коли натрапили на якийсь предмет, який впав, чи то уламок ракети, чи то уламок відповідно дрона, не підходити близько і системно сповіщати наші служби за телефонами 101-102. Як ви помітили, останнім часом наші тривоги стають трошки затяжніші. Це перш за все пов'язано з відповідними характеристиками самих дронів. Швидкість їх досягає до 150-180 км за годину. Вони довго летять, вибираючи маршрути. Тому приходиться в очікуванні довго перебувати і прохання реагувати на це з розумінням. Очевидно, що наші сили ППО налаштовані на те, щоб Черкащина залишалася безпечною. І будемо на це сподіватися. Наші правоохоронні органи, Державна служба з надзвичайних ситуацій, всі в готовності до реагування на різного роду такі інциденти. І будемо сподіватися, що з усіма цими викликами ми будемо справлятися вчасно і робити все те, що від нас залежне для безпеки нашої Черкащини. З нагоди Дня захисників і захисниць України черкаські рятувальники долучилися до армії донорів. Компоненти крові здавали безкоштовно. Сам біоресурс допоможе врятувати життя не лише мирним жителям, а й тим, хто захищає нашу країну від російського ворога. Детальніше у сюжеті. У центрі крові «Біофармаплазма» особливі гості – люди, які рятують життя інших, ризикуючи своїм. Спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій долучилися й до донорства. Щоб допомогти військовим нашим, які потребують в цьому. Це ж якби гарна справа. Вони там захищають нас, а ми допомагаємо їм, як можемо. І захисникам, і мирному населенню може знадобитися кров рятувальника, вважає пан Євгеній. Ми, як можемо, тут, в тилу, допомагаємо. Як ви думаєте, чим донорство може їм допомогти? Як саме? Ну, як саме? Життя. Це їхнє життя теж. Втрата крові, поранення. А де брати ще? Компоненти крові у достатньому об'ємі зберігаються саме тут. За потреби необхідну кількість біоматеріалу передають у медзаклади регіону. Але охочим поповнювати базу ресурсів завжди раді. Потреба в крові у нас є завжди, тому що всі наші лікувально-профілактичні заклади міста та області завжди потребують крові. Це насамперед онколікарня, обласна лікарня. У себе в закладі підтримуємо певний запас 14-денної крові для того, щоб забезпечити всі лікувальні заклади міста та області компонентами крові. Потребу в цьому мають і військові, які перебувають на реабілітації, додає завідувачка відділу комплектування донорів та заготівлі крові. Символічно, у День захисників та захисниць України кілька десятків рятувальників та бійців ТРО поповнили банк крові для порятунку життів наших котиків. Вчора було 60 чоловік із нашої територіальної оборони. Сьогодні ви бачите, скільки гостей наших донорів, теж які мають за професію захищати нашу батьківщину. І якраз сьогоднішній, якраз їх
їхнє свято. І вони долучилися до такої акції, крім того, що виконуючи свої професійні обов'язки, ще й своєю кров'ю захищають нас. На сьогоднішній день не так важливо, де ти і на якому фронті. Всі ми можемо долучитися до такої доброї справи. Дякуємо всім нашим донорам. Можливість спокійно спілкуватися одне з одним тут і зараз дають нам саме ті, хто зараз на фронті, каже пані Озерянська. Своєю чергою військові з передової передають вітання та кажуть: «Все буде Україна». Кажуть, що все буде добре і ми переможемо. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Чужих дітей не буває, особливо під час війни. Це добре розуміють на Золотоніщині. Одне із сіл району стало другою домівкою для сина захисників. Його батько загинув на фронті, а мама перебуває в полоні. Та хлопчик не лишився на самоті. Його підтримує все село, відвідують волонтери і допомагає влада. Більше про те, як живеться маленькому переселенцю, знає Владислав Бедренець. Жив собі дурний москалик, хотів він героєм стати, а в Кремлі циклевий карлик хоче світом керувати. Над напалу свою люльку візьмем в руки кулемет, і смачні железні кульки всадим в дупу, їх там нет. Піг-пак, тру-ля-ля, біля самого нуля, завалив траксіпарф і чотири москаля. Ось такими бойовими піснями зустрічає 7-річний Єгор гостей із районної адміністрації та волонтерів. Хлопчик вже звик до уваги і сприймає її просто та скромно, як і належить синові з родини захисників Азовсталі. Під час розмови тримається просто. Щиро ділиться своїми дитячими переживаннями та захопленнями. Тобі подобається тут? Так. Да. А що найбільше подобається? Все. Природа, можливо. Можливо, друзі. Ну, так, друзі. Є в тебе тут друзі? Угу. Чим тобі подобається займатися? Ну... Малювати. Малюєш? Угу. А що саме ти малюєш? Що ти більше малюєш? Все, що дають. Ні, що тобі подобається малювати? Угу. Ну, тварин, машини, може. Угу, тварину. У майбутньому хлопчик мріє здобути професію, яка допоможе захищати людей. А зараз його мрії такі ж, як і в багатьох українців. Щоб мама з татом вернулися додому і був мир. Живі, здорові. Про це мріють і всі рідні хлопчика, хоча й розуміють, що здійснитися вона може лише частково. Зараз він проживає у своїх бабусі й дідуся. Саме тут, на Золотоніській землі, хлопчик народився. Потім родина переїхала на південь. Коли розпочалося російське вторгнення, батьки військові перевезли Єгора до бабусі. Нам довірили Єгорчика, щоб ми про нього дбали і поставили на ноги. Я дякую, що нам помогли. Він пішов у перший клас. Я дякую всім, і я прошу Бога, щоб нам сина привезли, і щоб наша невістка вернулася додому. Бо кожен день, кожну хвилину він просинається і питає, де тато і мама. І я надіюся, що ми дочекаємось нашої мами. Родина сина захисників тривалий час перебуває в колі особливої уваги місцевої та районної влади. За словами очільниці Золотоніщини, вона відчуває особливу відповідальність за подальшу долю Єгора. Ірина Тернова часто спілкується з хлопчиком і допомагає йому. Ми завжди на зв'язочку. Як тільки в мене видається можливість відвідати Єгора і родину, я завжди приїжджаю. А так як чарівна фея, да, ми вже, я в тебе як чарівна фея, а ти як мій захисник, я завжди приїжджаю до нього з подарунками. Єгора мрія збудеться, про ту, яку він сьогодні говорив. А ми будемо намагатися, дорослі, максимально допомагати тому, щоб Єгорка був щасливий в нас на Черкащині, в нас на Золотоніщині. І Збройні сили України, і всі військовослужбовці зроблять максимально так, щоб згодом Єгорка міг повернутися на свою рідну батьківщину. Історія хлопчика з родини українських захисників вкотре дає можливість зрозуміти, що Україна переможе. Адже людей, які підтримують одне одного у важкі часи, здолати неможливо. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». Потрапити на війну, опинитися у філії пекла на землі і повернутися звідти. Пережити повне відчай від втрати найдорожчого і при цьому лишитися людиною. Знайти друзів там, де навколо лише вороги. І головне – не втратити віру в добро і людяність. Такі випробування приготувала доля військової медикині із Черкащини. Детальніше про її історію перебування в російському полоні та повернення додому у наступному сюжеті. При першому погляді на тендітну красуню зі щирою посмішкою важко уявити, що пережила ця дівчина. Валентина закінчила Вінницький медичний заклад і за розподілом поїхала працювати в Маріуполь. Тут її і застала війна.
Для військового медика це важка робота в госпіталі, під постійними обстрілами, без сну і відпочинку. Потім нелюдські умови в бункерах розбитого заводу. Але найстрашніше було в російському полоні. Знаєте, всього вам не можу розповісти, тому що багато з наших там жінок і чоловік зараз там знаходяться. Я боюсь їм нашкодити, тому що вони безпосередньо так само дивляться новини. Але я вам скажу так, там були гідні військовослужбовці, офіцери, які ставились до нас і до військовополонених. Але було багато людей, які просто в нас бачили ворога. І з такою ненавистю, хоч ми їм нічого не зробили. От я про цих людей не хочу згадувати, говорити. Вони не гідні того, щоб про них говорити. І я рахую, я знаю, що кожен отримує по заслугам на те, що він заслуговує, і відповість за ті вчинки, що він зробив. Кожен день із 5 місяців полону був для дівчини вічністю. Та навіть в найтяжчі моменти Валентина не втрачала віру. Вона вважає, що витримати випробування їй допомогла віра в Бога і людей, які її люблять. А ще невидима, але відчутна підтримка всіх, хто не втрачав надію і не покладав зусиль для повернення додому полонених захисників Маріуполя. Я кожного ранку прокидаюся, я боюсь прокинутись не вдома. Ну, цей страх, він присутній. Але поряд зі мною батьки, рідні, друзі, які мене підтримують. От. І це чудово – бути тут, відчувати, що ти потрібен. Ти потрібен своїй сім'ї, ти потрібен своїм друзям, своїй країні. Серед знайомих і близьких, які підтримували і продовжують надавати допомогу нашій захисниці, працівники відомої агрофірми «Урожай». Вони вважають дівчину частинкою своєї великої професійної родини і пишаються тим, що серед них є такі герої. Оля для нас близька, тому що ми знаємо її тата. Її тато в нас працює з дня заснування підприємства «Урожай». Її тато тракторист, має серйозні здобутки. І взагалі це член нашого колективу. У нас всі, хто працює в МХП, хто працює в «Урожай», це всі наші люди. Ми завжди підтримуємо і фінансово, і емоційно, і духовно, як можемо, так і підтримуємо. Пережити змінило, але не зламало дівчину зі сталі. Свідченням цього є її тверде рішення знову повернутися до виконання ролі військового медика і продовжувати боронити свою країну від ворога. Ми дуже сильна нація. Я думаю, що весь світ зараз бачить, наскільки ми сильна нація. І ми знаємо, за що ми боремося. Ну, тільки йти вперед. Іти вперед, не зупинятися. І я думаю, я знаю, я вірю, що в нас все буде добре, все буде Україна. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». До лісу лише на відпочинок. Це рекомендація медиків, зважаючи на кількість випадків отруєння грибами у цьому році. Зокрема, 2 неповнолітніх хлопців довелося перевезти до столичної лікарні через ускладнення, викликані вживанням блідої поганки. Наскільки серйозними можуть бути наслідки тихого полювання, дивіться у сюжеті Вікторії Чорнобривець. Якщо за минулий рік випадків отруєння грибами було всього 3, то нинішнього, починаючи від серпня, зафіксовано 5 таких із 7 потерпілими. 5 з них – діти, розповідають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Діти відвідували ліс або без батьків, або навіть в присутності батьків і брали гриби. Ймовірно, це була бліда поганка, що спричинило тяжкі випадки отруєнь. Перші симптоми – це, як правило, нудота, багаторазова блювота, діарея, похолодання кінцівок, запаморочення, підвищене потовиділення. Симптоми з'являються через кілька діб, а то й за лічені години після вживання грибів. За перших ознак погіршення стану здоров'я терміново викликайте швидку. Поки медики в дорозі, пийте більше води, очистіть шлунок, прийміть послаблюючий засіб і не зволікайте. В позаминулому році був випадок, коли дитина на власному подвір'ї під час обіду вийшла на двір і взяла в руки бліду поганку, не сказавши батькам. А потім повернулася за стіл, не помивши руки. Це спричинило отруєння і ускладнення стану здоров'я дитини. Хлопчика довелося відправити до Києва у центр токсикології. Проте врятувати його не вдалося, розповідає завідувач приймального відділення Черкаської обласної дитячої лікарні та головний позаштатний токсиколог управління охорони здоров'я. Цього року з важким перебігом отруєння до стаціонару потрапило 2 неповнолітніх.
Двоє хлопчиків 11 років самостійно вживали в лісі гриби, які вони назбирали. Гриби були несъідобні, взагалі невідомо які. Вони їх жарили там на кострі. Через 12 годин у них виникли перші ознаки прояви отруєння грибами. Потрапили вони до місцевої районної лікарні, де їм проводились певні лікувальні заходи та діагностичні. І десь близько через добу вони потрапили в наш заклад для подальшого лікування. Діагностичне відділення медустанови розраховане на перебування 10 пацієнтів. Отут хлопців обстежили, у них виявили фульмінантний гепатит – захворювання, що розвивається за лічені дні та вражає печінку. Спеціалісти узгодили переведення пацієнтів до дитячого центру клінічної токсикології у Києві. З грибами варто бути обережним, наголошує Сергій Носенко. Дітям до 12 років вживати їх взагалі не можна. Навіть ті гриби, які продаються в магазині, ферментні системи печінки у дітей ще не розвинені в достатньому обсязі, щоб перетравлювати цей важкий продукт. І не така велика харчова цінність у грибів, щоб давати їх дітям. Наостанок лікар дає пораду дорослим. В ліс потрібно їздити, щоб відпочивати. Навіть якщо бліда поганка росте в радіусі 10 метрів від съідобних грибів, съідобні гриби становляться отруйними. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана. Народний художник України Микола Теліженко презентував виставку «Від сирени до сирени». Кожна робота у червоно-чорному кольорі на білому тлі – це його відповідь воєнним злочинам окупантів. За словами майстра, чорний символізує чорнозем, а червоний – кров, яку на нього проливають. На відкритті експозиції в обласному краєзнавчому музеї побувала наша знімальна група. Презентований доробок – те, що Микола Теліженко встиг зробити за понад 200 днів повномасштабної війни. Графічні роботи, яких тут 86, торкають до глибини душі. Я інженер-конструктор, і я вмію малювати тільки прямі лінії. Тому це для мене щось запредельне. Це майстер, який двома-трьома порухами пензля відображає все, що так можна. З самого початку, з першого моменту, коли я прийшла до нього в майстерню, були просто феєричні, тому що я дуже люблю графіку, а у нього справжня рука майстра. І особливо зараз цінно дивитися на ці роботи, тому що частину з них я бачила в процесі створення, тобто коли він їх робив якісь ескізи, начерки, то могу бачити це в комплексі, дійсно вражає. І така плодовитість, 86 робіт – це дуже багато. Ця виставка є відображення через мистецтво сучасної війни, тому в наші важкі часи, можна сказати, що мистецтво рятує, ми дуже вдячні за те, що люди можуть теж відчути цю емоцію і побачити, як автор відчуває зараз цю війну. Микола Теліженко каже, образи намалювала війна. Він лише фіксував те, що зачіпало душу. Принагідно, пан Микола згадує Герніку, яка стала відповіддю Пікассо на війну в Іспанії. То тут, що твориться на Україні, це 10 Гернік вже за ці 220 днів війни, розумієте? І тут деякі є роботи, які перевести у більший формат, вони абсолютно заслуговують тієї Герніки, яку зробив Пікассо. Так що Україна – це є величезна велич. Першою, хто сказав йому про початок війни, була дружина. Тоді з'явились вовки – перша робота серії. Зі слів Олександра Теліженко, пан Микола працював, не покладаючи рук. До того ж, недарма відкриття виставки відбулось напередодні покрови Пресвятої Богородиці. З перших днів війни у нас вся родина включилася. Одні за кордон, другі в тероборону, я на роботу. А Микола Матвійович сидів і малював без кінця, не відволікаючись. У нього така ситуація. Він по житті і патріот, і трудоголік, а покрова – це вроді як святе таке свято. Прийшли на відкриття відомі черкащани та посадовці. Серед них митрополит Іоанн та міський голова Анатолій Бондаренко. Як знаєте, червона – то любов, а чорна – то журба. І в цих роботах відображається те, що любов і жертовність рухає нашими воїнами. І оці сили, якщо вони є у наших воїнів, то тоді зброя, яка в них, буде завжди вражати ворога. Я до кінця не встиг обійти виставку, але деякі роботи, ті, які вразили мене, і я відчуваю
напевне, той біль, який відчуває кожен український громадянин. Ту злість, яку відчуває кожен український патріот до ворога. І я впевнений, що Микола Матвійович, він бачить більше, ніж ми всі. Микола Теліженко має енергію та матеріали, аби творити далі. А цю експозицію всі охочі зможуть переглянути до 14 листопада. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Разом до перемоги!